Сиропи, вино і навіть косметика з березового соку у Латвії активно освоюють виробництво і планують вийти на міжнародний ринок. Збирання соку цьогоріч там почалося на місяць раніше, а латвійці вже хизуються небаченим врожаєм. Весна, ліс, щебечуть пташки. Ці приємні весняні наспіви перериває шум дриля. Лінас Ліберц робить отвір у стовбурі дерева і забиває у нього спеціальну ліку. До неї кріпиться підвісний контейнер, куди й збирається березовий сік. Латвійські ліси нині повсюди у таких пакунках. Сезон збирання березового соку цьогоріч стартував на місяць раніше і триватиме довше – майже на 5 тижнів. Одна береза дає приблизно 20 літрів соку на день, а за весь сезон набігає до 500 літрів. Попит на березовий сік у Латвії шалений. Його замовляють ресторатори, косметологи і винороби. Цього року особливим попитом користується заморожений сік. Майже чверть врожаю ми постачаємо виробникам косметики, які його використовують. Але все ж таки більшу частину продукції ми надаємо мережі ресторанів. Вони з нього потім готують різні коктейлі. Замість води додають березовий сік. Відвідувачі у захваті від можливості скуштувати такий ковток весни. Ми спершу домовилися з ресторанами. Кухарям сподобалася ця ідея, і ми отримали замовлення на виготовлення цілої партії продукту. Але березовий сік залежить від погодних умов, тому і смак сиропу теж може змінюватися. А ми маємо тримати добру марку щодо якості. Латвія цьогоріч хизувалася вином з березового соку на міжнародних виставках, зокрема й у Китаї. Але більше все-таки робить ставку на сироп. На міжнародному ринку наразі лише єдиний конкурент – Канада. Наскільки я знаю, березовий сироп виробляють тільки канадці. Але в Канаді росте не так вже і багато берези. Там більше кленів, у нас якраз навпаки. Тож наша ціна на березовий сироп набагато нижча, ніж за океаном. Березовий сироп використовують не тільки для коктейлів і солодощів. Його додають у страви з м'яса, маринади та гарніри. Але латвійці полюбляють споживати його просто як мед. Вони ладні проїхати не один десяток кілометрів, аби, не відходячи від печі, де вариться солодкий напій, пити його ще гарячим. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.